Добрый день, дамы и господа. Сегодня в Одесском кризисном медиа-центре в 12 часов брифинг студента-политолога Одесского национального университета имени Меченкова Владислава Зимовца с темой «Работа студенчества ОНУ по недопущению коррупционных отношений в университете». В 13 часов общественный активист Марк Гордиенко с темой по событиям, произошедшим 10-11 декабря, избиение активиста Майдана. И в 15 часов будет группа психологов-медиаторов, мы позже чуть сообщим, есть анонс на нашем сайте, по итогам международной конференции «Инструменты диалога как метода преодоления кризисных явлений» под патронатом ОБСЕ в Украине. Я приглашаю Владислава Зимовца. Доброго дня. Як вже мене представили, мене звуть Зимовець Владислав. Окрім того, що я студент Одеського національного університету, я також представник студентського самоврядування цього ж самого університету. І один з напрямок нашої роботи цього самоврядування – це робота з позастатутними відносинами в університеті. Це поняття трохи ширше, ніж просто корупція. Це ще свого роду купівля методичного матеріалу, викладачів, книг, ну і інші види, які ми звикли називати корупцією. Як так сталося, що студенти ОНУ стали займатися антикорупційною діяльністю? Це сталося влітку. Була така студентка в університеті Вікторія Олішевська, вона зараз вже не навчається, вона зібрала активістів нашого університету і запропонувала нам цим зайнятися. Ми, звісно, погодились. І ми окреслили для себе два напрями роботи на цей семестр навчальний. Перший – це інформаційна пропаганда, тобто це звичайні плакати. І друге, ми вирішили для того, щоб дізнатися взагалі, чи є корупція в університеті, якщо вона є, то який рівень цієї корупції, у якому вона вигляді, ми вирішили провести анкетування в університеті. Ну, про плакати зрозуміло, вони були повішені, вже висять, і хочу зробити акцент саме на анкетуванні. Для анкетування ми запросили для цієї роботи також студентів-соціологів, і ми вирішили, що зробити анкетування по всьому університету – це дуже така масштабна робота, і вона потребує дійсно дуже багато часу, якого у нас, на жаль, не було, і ми вирішили зробити анкетування лише у корпусі Французького бульвару. Це Інститут соціальних наук, факультет журналістики, романо-германська філологія, філологічний факультет та економіко-правовий факультет. І ми розробили разом зі студентами-соціологами ось така, у мене є приклад анкети, якщо хтось хоче, я можу і дати, щоб ви ознайомились. І була зроблена вибірка серед третього курсу студентів. І таким чином у нас вийшло, що у нас були опитані близько 200 студентів, і на основі цього ми зробили такі висновки. Ну, тут, якщо хочете, можете ознайомитись, тут є багато питань, але основні питання, на яких ми робимо акцент, це на питання, чи стикались ви особисто з проявами корупції в ОНУ, 67% студентів відповіли, що так, стикались, і 23%, майже 30% стверджують, що не стикались. Також ще дуже важливе питання, ну як потім за результатами, це було, як відносяться саме студенти університету до корупції в університеті. І 40% відповіли, що відносяться негативно, і 39, майже 40% відповіли, що нейтрально. Тобто і ми тут, забігаючи наперед, хочу сказати, що за результатами цього опитування ми визначили, що от, оскільки такий високий процент студентів, а саме 40, вони відносяться нейтрально до корупції в університеті, ну, це, на наш погляд, погано, тому що ну, ці люди взагалі вони несвідомі і вони не знають, до яких наслідків може ця корупція призвести. Ну, а загалом вплив корупційних процесів в університеті майже 70% студентів оцінюють як негативний. І також останній такий важливе питання, яке ми задавали студентам, хто саме є ініціатором корупції в університеті або там конкретного факту хабара. І тут дуже цікаві дані, 77% – це самі студенти відповідали на це питання, і 77% студентів відповіли, що ініціатором є саме студент. Ну, якщо чесно кажучи, то ми не очікували на такі результати, і вже потім, коли ми ці дані обробили, вони були оприлюднені викладачам на ректораті, вони зараз оприлюднені на стінах університету, ми розробили інфографіку, вона зараз висить.
І виходячи з цих результатів, ми для себе з'ясували подальші напрямки роботи. Тобто тут очевидно, що проблема заключається не стільки у викладачах, звісно, у викладачах також є проблема, а тут скільки проблеми є саме у студентів. Тобто, ну, про це кажуть просто цифри. І що мало того, що 77% ініціатором є сам студент, так ще й майже половина відсотків студентів, вони нейтрально відносяться до корупції, тобто, ну, ніяк. І які в нас плани надалі? Це, по-перше, виходячи знову ж таки з результатів, це активна інформаційна пропаганда. Тобто студенти мають знати про негативні наслідки корупції, що корупція – це погано. Ну, звично, це може показатись такими звичними речами для нас усіх, але, як з'ясувалось, майже половина студентів університету про це не знає. І це буде у форматі такої дуже активної інформаційної пропаганди шляхом плакатів. І ми вирішили робити, проводити такі бесіди зі студентами, тобто збирати студентів по факультетам у якось разом у якійсь аудиторії, і там у вільний час їм проводити їм такі тренінги, можливо, семінари, і розказувати їм, що взагалі, ну, що корупція – це погано, як з нею боротися. Також, ну, ми не зациклюємося лише на студентах, і ми також об'єктивно розуміємо, що і викладачі у більшості випадків винуваті у проявах корупції. І ми також працюємо у цьому напрямку, і зараз студенти університету знають, що якщо в них є якийсь конкретний прояв корупції, якщо якийсь викладач вимагає з них хабара або може вимагати, то вони можуть звернутися до нас, і ми можемо якось їм допомогти. І такий випадок вже був. До нас звернувся студент. Там не було конкретного прояву корупції, конкретного хабара, але просто нас попередили, що таке можливо. Тобто збирається реалізуватись факт корупції. І ми через адміністрацію університету, через проректора Вадима Михайловича Хмарського, ми вплинули на цю ситуацію, як результат виявився позитивним, тобто факт корупції не відбувся. І саме боротьба з корупцією – це один з напрямків нашої роботи. Також я хочу наголосити, що ще деякі важливі напрямки роботи для нас – це, перше, це освіченість студентів і боротьба з плагіатом, тому що, ну, зараз просто питання корупції, воно актуальне, і за питанням корупції не видно інших проблем студентів, а саме, як на наш погляд, це от плагіат, те, що більшість наукових робіт, які студенти роблять, будь-то реферати, іноді навіть це курсові і навіть дипломи, вони є не їх, вони їх запозичують, і, ну, іноді це виглядає як відкритий такий плагіат. І ми також з цим будемо намагатися боротися, і в першу чергу також саме інформаційними шляхами. І наступне – це наукова робота. Завжди університет був таким плацдармом для науковців. Зараз, на жаль, не усюди так є, але ми також намагатимося якось цим працювати шляхом роботи з кафедрами, щоб студенти більш якісно готували свої наукові роботи і, можливо, дійсно, вже не за грами будуть якісь наукові відкриття наших студентів. Ну і наостанок я хотів би зазначити, що акцент нашої роботи, саме студентського самоврядування у боротьбі з позастатутними відносинами, з корупцією і розвиток освіченості студентів і наукової роботи, це те, що завжди університет був таким полем, де здійснювались такі і створювались різні громадські організації, суспільні організації, культурні, які дуже потім давали, дуже часто давали такий сильний поштовх у розвитку тієї ж самої культури, свідомості людей, якогось навіть іноді політики, ну, тобто створювалися політичні організації. І зараз це не лише проблема нашого університету, це взагалі проблема вищої освіти в Україні. Також, що дуже часто, ну, я так думаю, що у більшості випадків стається так, що університет для студента – це
просто місце, де він міг би там провести період свого життя, там 17-18 до 21 року, і який би міг допомогти отримати йому диплом. На наш погляд, це неправильно, а саме університет має служити плацдармом для розвитку свідомості людини, для культурного розвитку людини, для розвитку людини саме як громадянина і, звісно, для розвитку наукової роботи. У мене все, я чекаю на ваші питання. Владислав, до вас наступне питання. Дуже цікаво, чи знаєте ви, як діє корупційна схема в вищих навчальних закладах? Тому що ми всі розуміємо, що вона не закінчується на викладачі і студентів. Як це діє? Можете розказати? Знаєте, у вищих навчальних закладах, я думаю, що у кожного є різні корупційні схеми. Я не зовсім зрозумів, маєте на увазі, що корупція йде на вищий рівень? Так. На жаль, в мене немає такої інформації, я можу лише здогадуватись. Якщо ви конкретно мене спитаєте, то моя думка, що так, що є корупційні схеми, я про них не знаю, але я так думаю, що, що на вищому рівні також корупція існує. Але це моя думка, у мене інформації з цього приводу немає, на жаль. Скажите, пожалуйста, делали ли вы выборку по факультетам? То есть где случаи коррупции, на каких факультетах выше, чем на других? Потому что у нас был здесь случай с журфаком, как выявилось потом в комментариях, что гораздо больше есть коррупция на других факультетах, чем на журфаке. Может быть, вы вам это подтвердите, опровергнете? Я, на жаль, не можу це не підтвердити, тому що не спростувати, тому що ми робили вибірку, але там у мене зараз немає точних даних з цієї вибірки. Ми проводили на Інституті соціальних наук, тобто на всіх факультетах та інститутах, які представлені на Французькому бульварі. Але там приблизно однакова ситуація. Тобто я б не сказав, що, наприклад, в Інституті соціальних наук там взагалі корупції немає, а, наприклад, на філологічному факультеті вона там досягає якихось дуже високих даних. Всюди приблизно однакова ситуація. Планируєте ли ви робити це дослідження повністю по університету, тобто захватити ті факультети, які знаходяться в головному корпусі, і фізфак, і біофак? Якраз десь приблизно у квітні-травні ми плануємо провести повномасштабне анкетування. Я не обіцяю, що до цього будуть залучені прямо усі студенти університету, але до цього точно будуть залучені усі факультети університету. І це, по-перше, буде для нас важливим, тому що ми вже зможемо побачити якісь результати нашої роботи, тобто ми зможемо проаналізувати, чи працює наша інформаційна пропаганда, чи ні. Звісно, будемо мати повну картину, яка взагалі ситуація з корупцією в університеті в цілому. Тому що це анкетування, яке ми провели, і ми про це наголошуємо, і адміністрація, і викладачі, і студенти знають, що воно, як ми його називаємо, пілотним, воно пробне, тобто воно не претендує на якусь наукову роботу. Це просто анкетування, яке ми зробили самі для себе, щоб знати, яка взагалі є ситуація, і щоб нам було від чого відштовхуватись під час нашої подальшої роботи. Владислав, скільки людей приймало участь в анкетуванні? Участь анкетування, які саме кореспонденти, які проводили анкетування? Чи респонденти? Ні, відповідаючі. Точна цифра – 184 людини. Все, дякую.